Ну що, друзі, ми повернулися і тепер можемо говорити саме спокійно про YouTube-канал Лєри. Вона очікує на велику кількість підписників. Я думаю, ви в цьому обов'язково їй допоможете. Так, ну і власне, розпочнемо з того, що YouTube – це зараз мрія кожної дитини. Це зараз хороший метод заробити багато грошей, ну і стати популярними, правда? І твоя мрія, зокрема. І моя мрія, зокрема, але на Закарпатті. От, Лєр, розкажи, скільки, як давно ти вже постиш якісь відео на YouTube і чи взагалі приносить це тобі якусь популярність? Дивіться, почну з того, що от, ти кажеш, це зараз мрія кожної дитини стати популярними і заробити багато грошей. То я в своєму дитинстві, в підлітковому віці, ще навіть на першому курсі в університеті, може не повірити, я поняття не мала, що такий YouTube. І комп'ютер, собственно, теж. Ні, комп'ютер на першому курсі в мене вже був, але я ним не користувалася. Як підключити комп'ютер до інтернету, мене не цікавило, в принципі. Якісь відео я не то, що не знімала, я їх навіть не дивилася. Я фільми не дивилася в YouTube, максимум в телевізорі, коли приходила додому. Я з тим усім познайомилася вже тоді, коли почала з тим робити. От я тепер про це думаю і рахую, що просто катастрофа того, що так не має бути. І мені видається, що якщо б я ще в своєму дитинстві була знайома з YouTube, у мене б зараз на каналі було більше успіху, чим є. Коли це все почалося? Приблизно 3 роки тому. Ну і от нас, оскільки зараз це не перше відео, ти маєш на увазі, так? Да. Не страшна кількість підписників у тебе, там 2,5 трошки більше тисяч. Проте, як на Закарпатті, це я тобі скажу немало, тому що конкуренція у нас не надто велика у нашому краї. Ну, з чого починалося? Пробач, будь ласка, я тебе переб'ю. Я б навіть дозволила собі сказати, що вона не надто велика, її навіть немає. От, перерахуйте мені зараз закарпатських відеоблогерів, значить, хто? Хто? На цьому список закінчує. От і все, зато все так і круто, в мене аж 2 там ще мось тисячі, що от ринок у нас. Ніша ще не зайнята. Що показуєш людям, про що говориш із нами на Ютубі? Про що говорю з людьми на Ютубі? Про все, що хочеться. А зараз лише про те, про що маю час. От коли ми починали це все робити, починала я не сама, ясне діло. Нас в команді було 2 чоловіки. 2 чоловіки – то вже команда. Да, команда! Сильна, потужна навіть, можна сказати. Да, максимально сильна команда. Нас було 2 – я і відеограф. Я думала, я і він. Це Микола Дмитрієв, ви його, напевно, знаєте. Так. Він же ж відомий відеоблогер теж, відеограф. В Закарпатті, коли ми починали, то тему брали от ті, про які я хотіла говорити. Там одна із перших тем у мене була брехня. От така досить масштабна тема, яку я так старалася вузько якось обвити і шуточно подати. Тому що в мене перші відеоролики на YouTube були тісно пов'язані з моїми стендапами. Тобто в мене перший стендап був про брехню, і мені було дуже легко написати або поміняти якось текст для відео в шуточному виді. Зараз про що говоримо? Остання тема в нас це була програма з 1+1, можна її називати чи ні? Ну, так, з коміка. Так, коміка, де ти, власне, принесла популярність собі і нашому краю на цій нашому краю і своєму YouTube-каналу, тому що після «Розсміши коміка» в мене кількість підписників сильно зросла. І ми вирішили, що варто зняти якийсь розбор, як знімали в перший раз, коли я була. Варто зняти якісь поради і тим, хто хоче спробувати, розказати, що там і як. Ми зняли 2 ролики. Перший набрав, по-моєму, 40 тисяч переглядів, вже є 40 з чимось. А другий чомусь не сильно пішов, тому що він дуже схожий на той, що був перед ним. Наступні теми, які будуть, про що ми будемо говорити, чесно, я поняття не маю. Хоча є в нас одна ідея фікс, і Коля рахує, що то буде хіт. От я з ним, якщо чесно, повністю согласна, я все з ним соглашаюся, тому що він в більшості випадків правий. Но тема, яка я вам не скажу. А чи є такі відео, які ти зняла, але воно ще не вийшло? Є. Є, і не одно. На превеликий жаль, є. Чого на жаль, тому що я дуже чекаю, коли вони вийдуть, але Коля не має часу їх монтувати. От сама зйомка відео для YouTube займає, мені здається, менше часу,
чим їхній монтаж. Тим більше, якщо ви дивилися мій канал, там монтаж космічний просто. Так, ось, глядачі, я думаю, теж подивляться і зрозуміють, за що я кажу. От ідея, режисура, це все настільки складно. От розкажи, наскільки важливо і подати ідею, і реалізувати її, наскільки в технічному плані важливо цю ідею втілити? Це важливо, мені здається, 50 на 50 і 100 на 100. Чого 100 на 100? Того, що одно без другого неможливе. От якщо взяти мої ідеї, моє почуття гумору, якесь моє бачення відео, і взяти другого оператора, повірте мені, нічого цього з того не вийде. Те ж саме, я думаю, чогось я на то надіюся, що от, якщо оператор, який працював зі мною, візьме собі другого героя в цей з іншою темою, теж вийде, але щось таке. От у нас якось так склалися зірки, так склалася доля, якщо хтось у то вірить, що от, якось так все геніально впало і виходить от такий от шедевр. Наскільки важлива режисура і монтаж? Дуже важливий, тому що люди не так, якщо це відео, а не аудіо, допустимо, запис, то люди не хочуть просто чути. Люди хочуть ще й бачити. Їх треба зацікавлювати картинкою, ракурсами, кольорами, перебивками, я не знаю, там куча всяких таких термінів, про які я, в яких я не володію. Ну то дуже важливо. Тому що люди ж дивляться відео, вони хочуть того. Ну, до речі, якщо говорити те, от ютуб-блогер, якщо говорити про ютуб, про інстаграм, ти ту і ту сторінку сама активно ведеш. Що тут біля мене людина, яка мріє стати інстаграм-блогером, ти ютуб-блогером. Яка відмінність взагалі між цим? Можливо, я думаю, ви двоє компетентні в цьому будете, але все ж таки від тебе хочу дуже, почути. Дуже смішний. Давай, ну дивіться, якщо брати інстаграм-відео і відео в ютубі, то мені, наприклад, YouTube приносив максимум задоволення. Це колосальне задоволення від процесу написання, від процесу зйомок, від того, навіть процесу, коли я ужасно чекаю, коли Коля то все змонтує і мені покаже. То такий кайф, що просто нереально. А Instagram – то все намного проще. Якось мені щось так здається легше, а від того, що мені дається легше, я так сильно не кайфую. От в мене суто в цьому. І в інстаграмі там відео на одну хвилину, а в мене шутка стендапні. Тобто в мене сама суть того, про що я хочу поговорити, розгортається на 3-4 хвилині. Тобто у нас відео мають приблизно 5-6 в середньому. І от всередині і вже в кінці я розгортаю от то, до чого я вела. А в інстаграмі мені щось здається, що то важче зробити. Важче, тому що менше часу, якось треба це все скласти. А от мене цікавить одне питання. Зворотній зв'язок. От YouTube, там коментарі і так далі. Я читала кілька під кількома відео коментарі. Були і позитивні, були і негативні. Якщо стендап – це фідбек одразу безпосередньо в залі, то YouTube – це якийсь такий фідбек віртуальний. Як ти на це дивишся? Чи є хейтери у тебе? Хейтери, от прям хейтери. Часто, дуже часто, і раніше це було, і зараз, дуже моїм виглядом, моєю подачею, моїм всім, коротше, дуже недовольні дівчата. Я помічаю це в коментарях. Я не знаю. Є багато зауважень з приводу моєго зовнішнього вигляду, моєї косметики на лиці, мого всього. От. Я ніколи на то не творилася, того, що от, не комплексую, в мене все добре. Ну, то дівчата. От. Я теж, коли дивлюся якісь відео на ютубі, навіть де дівчинка красива, я така, іди займися чимось другим, іди в чисти ріпу. Іди на кухню, де твій пілосос? От. Я так само, от. Це конкуренція, це нормально. Як я ставлюся до коментарів, які є? В мене от є дві позиції. Перша, я ніколи нічого не читаю, бо мені все рівно. Ну, але все-таки є от якесь таке бажання проаналізувати свою роботу. І інколи я сідаю, заходжу на свій канал і спеціально все нове перечитую, що там люди пишуть, що і як. Того, що якщо я роблю для людей цей відеопродукт, якщо ми робимо це, то ми маємо знати, що їм хочеться. От, судячи із коментарів під останнім відео, вони не хочуть бачити дві одинакові відео. Ми зняли дві відео на одну тему, і всі написали, от, 80% коментарів були із таким посилом, що Лера Шойсе. Не розчаровує.
війна, що нема тем, іди зніми щось друге. От, і мені коментарі в більшості випадків дають зрозуміти, як рухатися, куди, що робити далі, щоб мої глядачі були довольні, мої обрані, я їх так називаю. Так, і до речі, про теми. Ти, напевно, студіюєш YouTube, у тебе є якісь свої улюблені блогери, не будемо про них, але от які теми найбільше цікавлять аудиторію YouTube? Які теми найбільше? Пікантні, я думаю. Найбільше, от я так бачу по російських ютуберах, що найбільше переглядів під відео із актуальними темами, із новинами. Не знаю, це починаючи від політики, від виборів, хто зараз де президент, закінчуючи якимись подіями в культурі, там, я не знаю, Євробачення, хтось щось зняв, воно швидко набирає популярність, тому що от що відбувається в новинах, що люди гуглять, приблизно на ту саму, якщо різко зняти відео, воно набирає велику кількість переглядів того, що воно актуальне. Ну і ясне діло, різні відео приколи короткі з тваринками, де там котикися тратять, щось там, не знаю, де медведі сидять на пеньках. От такі дурниці людям, дурниці, які вбивають час, де не треба ні про що думати нічого задумати. Слухати. Да, от такі відео і зараз, і раніше, і завжди вони будуть набирати найбільшу кількість переглядів, того, що вони для маси, вони для тої аудиторії, якій треба YouTube, щоб вбити час. Відео одиничне відбувається, воно прикольне. Ну, от я, до прикладу, перед тим, як знімати свої, там, чергове своє відео, чи обговорюєш ідею з кимось, окрім відеографа? І себе. Ні. З друзями, можливо, хтось радить як краще, хтось допомагає. Ні, у нас більшість ідей придумовував Коля, це відеограф, і ми з ним двоє радимося, як це ліпше зробити. От він мені каже, коротше, є ідея. І я така, опача, є ідея, пой сюди. Він мені її озвучує, я сідаю, стараюся щось писати. До речі, в нас недавно був випадок, за який мені соромно, але він все ж таки був. Він подав ідею, мій колега, і моє завдання було написати на це текст. Його завдання – придумати, коли, де і як будуть зйомки, і скільки часу піде на монтаж. А я не змогла написати. У мене не вийшло, і він написав сам. Можете собі уявити? Тобто він зробив 90% роботи, мені треба було просто сісти і робити те, що він каже. Я була в шоці. Ну ти вот. Дівчина. Єра, ти дівчина, на це будемо і з цим будемо аргументувати. Ну але власне, він чоловік, він не розгубився, сам все зробив і красунчик. Взяв ініціативу, можна сказати, в свої руки. Ну і що ж, поговоримо ще трошечки про те, чи приносить тобі якусь зараз фінансову складову в життя YouTube? Поки що ні, лише в тому плані, що через ці відеоролики люди бачать, чим я займаюся, і в мене було саме через них кілька замовлень на весілля. От, дзвонять мені наречені і кажуть, то Лера, то ви з Ютуба, а все, брехня, обрані, я, а що таке? Ви ведете весілля, правда? Тобто люди не знають, що я веду, але дивлячись на відео, вони собі самі припустили, що то можливо. От, так само я щось дуже сподіваюся і вірю в те, що у відеографа так само. Люди ж бачать, яка це класна робота. І от, замовлення на весілля, таким я думаю, чином, так, можна підзаробити. А так, щоб нам хтось платив за рекламу, це основний заробіток на YouTube. Поки що такого немає. Ні пропозицій не поступало, ні в нас ідей. Та нам, якщо чесно, то і не особо поки що треба. Ну, хотілося б, якщо б були якісь пропозиції на 1 000 000 гривень, ми б навряд чи сказали, а, не гієно. Ми за емоції. Да. Про це сука за емоції. Але поки що нема. Ну, я думаю, що все буде в майбутньому. Все ж таки багато підписників, буде багато прихильників твоєї творчості. Дякую. Неодмінно. І так само, я думаю, від тебе буде якась віддача у вигляді багато відео. Так, ну і ми, власне, завершуємо нашу розмову із Лєрою. Дякую тобі. Ну, я тебе чекаю буквально за кілька днів. У нас тут завжди двері відчинені, можемо ще про щось поговорити. Мені завжди приємно тебе до нас запрошувати. І така цікава співрозмовниця. Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, Лєра Мандзюк сьогодні в нас була в гостях і говорила ми про її YouTube-канал. Ну, а ми до вас з Олександрою повернемося вже після інформаційного випуску новин, тобто після 9-ї години, тож обов'язково дочекайтесь.